У цій професії чоловіків майже не зустрінеш. У поштовому зв'язку працюють переважно представниці прекрасної статі. Напередодні 8 березня у Дніпропетровську продовжують вітати жінок. Після окончання школи не поступила в педагогічний інститут. Шла мимо, увиділа об'явлення, требується на почтам сортировщики. Олена думала попрацювати на поштамті рік-два, але робота припала до душі і стала професією на все життя. Тут зустріла і свого чоловіка, продала йому листівку. Її трудовий стаж – 38 років. Вона добре пам'ятає, як було раніше, і радіє сучасним умовам праці. Раніше було, що там сургуч, який пахнув весь зал, сургуч. Значить, по квитанціям працювали. Не було комп'ютера, вручна робота була. А зараз все комп'ютеризовано, багато змінилось. А її молода колега Оксана на поштамті всього третій рік. За спеціальністю інженер-технолог, але знайшла себе тут. З цією роботою пов'язує і майбутнє. Адже секрети успіху вже відгадала. Терпіння треба, тому що люди різні зустрічаються. Залог успіху нашої роботи – це хороше настроєння. Кожного посетителя треба зустрічати з улыбкою. На головпоштамті близько тисячі робітників – оператори, сортувальниці, листоноші. Майже всі – представниці прекрасної статі. Трішки є чоловіків, але все рівно це пошти жіноче обличчя. Представниць цієї суто жіночої професії напередодні свята привітав перший заступник міського голови Ігор Циркін. Приємні слова, теплі побажання він адресував кожній працівниці поштового зв'язку. Большое спасибо за ту роботу, яку ви робите. І вам всього самого найкращого в цей праздник, 8 марта. А ми зі своєї сторони, мужчини, будемо старатися, щоб улыбки на ваших лицах були не тільки накануні 8 марта, але й кожен день. Спасибо вам большое. Ірина Долгопола, Сергій Сивко, деталі.